Фельдшера одеського центру невідкладної допомоги побили за відмову надати медичні послуги. Шестеро людей, які перебували в стані алкогольного сп'яніння, привезли травмованого знайомого під двері центру. Відпочиваючи в ресторані, він впав на сходах і вдарився головою. На прохання госпіталізувати товариша охоронець центру викликала швидку. Медичний працівник вийшов пояснити ситуацію, але договорити не встиг. Сильним ударом його збили з ніг. Отсюда получается, он как бы оттеснил вот эту молодежь. В это время пострадавший сидел здесь, на этой клумбе. Он был спиной к нему. Пострадавший, опять же говорю, инициатор драки, подскакивает и бьет с ноги по лицу фельдшера. Вот отсюда, с этого места. Колеги кажуть, що фельдшер зараз лікується вдома. Травми виявилися досить важкими. На данный момент у него состояние средней степени тяжести, находится дома на амбулаторном лечении. Пострадавший бывший атошник плюс профессиональный боксер. Вы понимаете, тут был элемент неожиданности. Он человек был сбит с ног. Человек, который профессионал, который учится, ну, учился и обучался вот, давать отпор, был сбит просто с ног. И в итоге вот так произошла такая ситуация. Надати медичну допомогу, за словами директора центру, не могли. Немає ні необхідного обладнання, ні приміщення для огляду. Їхнє завдання – відправити людину до лікарні. Працівники центру невідкладної медичної допомоги відразу викликали поліцію. Всю компанію затримали. Правоохоронці встановили, що п'ятеро з них – жителі Дніпра і один – одесит. Ведеться слідство.